Французькі та австрійські геологи помітили в південній частині Індійського океану процес зародження нового материка. За словами науковців, в районі архіпелагу Кергелен біля Антарктиди утворюється скупчення континентальної кори, яке зазвичай розташоване біля берегів інших континентів. Вона утворюється з магми, яка випливає з надр, перетворюючись на верхній гранітний шар. Геологи дійшли висновку, що через кілька мільйонів років на південь від Індії з'явиться ще один материк.